Сьогоднішня наша розповідь про найпівнічніший з семи Арабських Еміратів, про Емірат Рас-Аль-Хайма. Його назва в перекладі з арабської означає «верхівку шатра». Це один з найтуристичніших еміратів країни. Рас-Аль-Хайма, хоч і найпівнічніший з усіх еміратів, але погода тут є не набагато прохолоднішою, аніж в Дубаї чи Абу-Дабі. Плюс 20-22 взимку і плюс 35-40 у літні місяці. В Еміраті проживають понад 350 тисяч мешканців, половина з яких – корінні, чого немає у жодному іншому еміраті країни. Ну от я дісталася Емірату Рас-Аль-Хайма, зараз іду селитися в готель. Доброго дня. Доброго дня. Ласкаво просимо до нашого готелю. Дуже дякую. Ось це свіже шоколадне печиво спеціально для вас. О, як приємно. На мене тут зарезервовано номер. Ваше ім'я, будь ласка. Юлія Єрмолаєва. Ось ключі від вашого номеру. Дякую. Ну що ж, отримала ключ від номера, ходімо дивитися, яка ж у мене кімната. О, який гарний у мене номер, просторий, світлий. А бачу велике ліжко і дивіться, на подушці написано «Sweet Dream» – «Солодких снів». Я впевнена, що спати тут буде дуже зручно, тому що ліжко досить комфортне. А бачу, що тут є міні-бар. А ще мені сказали, що є отак, правда, чай та кава, і все це безкоштовно. Ввечері можна буде попити. І бачу, що на нас уже тут чекали, тому що ось така велика корзинка з фруктами, а також легкими закусками. Дуже приємний такий презент від готелю. А ще бачу, що дуже гарний вигляд з вікна. Зараз подивлюся, що там. Гарний у мене вигляд з балкону, звідси видно практично все місто. От та величезний пляж, білий пісок, який можна порівняти хіба що тільки з Мальдівськими островами. Величезна територія готелю, багато місця біля басейну, гарні басейни, до речі, з підігрівом для тих, хто збирається приїжджати взимку. Новенький готель Double Tree Marjan Island входить до знаменитої світової мережі Hilton. Його всі 475 номерів виходять на море або штучну морську лагуну. Заради однієї такої панорами уже хочеться приїхати сюди. На території готелю 6 басейнів, два з яких з підігрівом у холодну пору року. До речі, окремі сектори басейнів зроблені спеціально для дітей. Хто ще не вміє плавати, тут швидко можна навчитись. Вражають чималенькі розміри аквазони. Особливо це помітно з висоти. Скільки б не було туристів у готелі, місця вистачить на усіх. Територія Double Tree нагадує добре відомі українцям готелі Туреччини. Це величезна площа, де є усе – ресторани і кав'ярні, басейни і спортивні майданчики. Ну і, звісно, величезний пляж біля моря. І коли в Дубаї переважна більшість готелів не мають власних пляжів, то тут, в Рас-Аль-Хаймі, такого бути просто не може. Тут не просто клаптик моря і кілька десятків лежаків, а величезний пляж, розрахований на кілька сот відпочивальників. Знайомство з інфраструктурою новенького Хілтона я вирішила розпочати з центру водних видів спорту. Цілий день лежати на пляжі досить нудно, тому я вирішила дізнатися в місцевому центрі видів спорту, що тут є цікавого. Hi. Ласкаво прошу вас до центру водних видів спорту. Дякую. А які розваги ви пропонуєте туристам? Сьогодні ми пропонуємо нашим гостям чимало розваг. Від морської рибалки і дайвінгу до катання на банані та каяці. Але найголовнішою нашою розвагою є, звісно, парасейлінг. А що ви мені сьогодні запропонуєте?
Я б вам запропонував зайнятися парасейлінгом. Ми можемо підняти вас на висоту 15-20 метрів, звідки добре видно усі навколишні пейзажі. Отож, можемо починати? Так, прошу. Парасейлінг – це дійсно незвично і захопливо. Особливо, коли є можливість піднятися на висоту, звідки як на долоні видно практично усе, що є навколо. Штучні острови є не лише в Дубаї. В Рассельхаймі також насипали один з них. І щойно це відбулося, як гриби після дощу тут почали зводити новенькі готелі. На штучному острові Маржан сьогодні збудовано уже декілька готелів. У планах створення прогулянкової зони відпочинку, де будуть ресторани та шопінг-центри. Дивлячись, якими темпами тут зводяться готелі, у реалізації цих планів можна не сумніватися. За кілька років острів Маржан буде таким же зеленим і квітучим, як і знамениті пальмові дубайські острови. Готель Double Tree було збудовано у рекордні сроки, як для нас. Усього за 1,5-2 роки. Сьогодні він вражає гостей уже своїм фасадом. Монументальні форми, що притаманні східним палацам, незвичні аксесуари на уході – усе це створює враження, що ви потрапили до палацу часів Шахерезади. Як і у більшості східних будинків, головні принади Double Tree – склоні всередині. Величезний хол, де розміщені кілька зон відпочинку, затишна кав'ярня. Трохи далі знаходиться і основний ресторан готелю. Про те, якою є концепція готелю, я вирішила поговорити з його генеральним менеджером. У вас тут дуже гарно і затишно. Дуже красива панорама позаду відкривається. А якою є концепція готелю? Наш готель – це перший готель бренду Double Tree в Еміраті Рассельхайма. Його концепція полягає в тому, що ми намагаємось зробити відпочинок наших гостей особливим. Навіть при поселенні ми даруємо нашим гостям ось таке печиво, яке я і вам сьогодні приніс. Дякую, дуже приємно. А гості з яких країн у вас зупиняються найбільше? Найбільше у нас гостей з Європи, з Німеччини, Італії. Очікуємо ми також і на гостей з України. На вихідні у нас зупиняється чимало гостей з Дубаю та Абу-Дабі. Емірат Рассельхайма поки що не аж надто відомий в Україні. Сьогодні тут активно будуються нові готелі. А ось звичних еміратських хмарочосів поки що не збудували. Зате уже відкриті кілька шопінг-центрів, де ціни дещо менші, аніж у Дубаї. В Еміраті Рассельхайма неодмінно раджу відвідати місцеві шопінг-моли. Один з них – Аль-Хамра-мол. Знаходиться якраз позаду мене. Принаймні двічі на рік тут відбуваються знижки та розпродажі. В Аль-Хамра-мол понад 100 магазинів місцевих та світових торгових марок. І кажуть, саме зараз, взимку, тут відбуваються шалені знижки. У центрі Рассельхайми можна побачити величезний національний прапор Арабських Еміратів. А трохи далі – штучна затока, де місцеві рибалки полюбляють ловити рибу. В Рассельхаймі проживають 400 тисяч населення. Центр міста – це не лише сучасні будівлі, а ще й численні кав'ярні та ресторанчики. До речі, саме в центрі міста можна побачити, як зимують фламінго. Улюблене місце місцевих мешканців – міський парк, який займає декілька десятків гектарів території. Її вдалося відвоювати у пустелі, але щодня цю оазу доводиться поливати, аби дерева та трава нормально переносили спеку. Парк – це ще й більше десятка ресторанів та фастфудів світових брендів, тому на вихідних парк – найвідвідуваніше місце Емірату. Ще одне місце в Рассельхаймі –
куди приїздять як туристи, так і місцеві мешканці, знаходиться за декілька кілометрів від міста. Один з найбільших аквапарків в усіх Об'єднаних Арабських Еміратах знаходиться тут, в Еміраті Рас-Аль-Хайма. Називається він «Айсленд» або «Льодова земля». Щоправда, вода тут дуже і дуже тепла, а символом аквапарку є пінгвін. Вартість вхідного квитка до аквапарку коштує $45 на дорослого і $30 на дитину. За ці гроші ви можете цілий день перебувати всередині парку. Аквапарк Рас-Аль-Хайми важко буде обійти навіть протягом одного дня. І що вже казати про те, аби спробувати відвідати хоча б половину з його атракціонів. Тут і водні гірки, висота яких понад 10 метрів, і які особливо подобаються туристам. А поруч – штучні морські лагуни, де можна засмагати і відпочивати, ніби ви на морському узбережжі. А ще справжнє футбольне поле, тільки полите водою. Тут грають у футбол, а також влаштовують дискотеки. Це найбільший аквапарк в Еміратах, так? Правильно. Також це найбільший аквапарк на території країн Перської затоки. Одночасно він може прийняти більше, ніж 80 тисяч відвідувачів. А яка його площа? Площа більш ніж 75 тисяч квадратних метрів. Скільки басейнів на території аквапарку? Насправді, дуже багато басейнів та гірок ми пропонуємо нашим гостям. У нас 6 величезних басейнів, один з них – олімпійських розмірів, де ми проводимо безліч змагань як для дітей, так і для дорослих. А скільки ж часу пішло на його будівництво? Ми почали його будівництво в 2006 році, в серпні. І у 2010-му аквапарк уже відкрився для відвідувачів. Два роки працювали будівельники, аби створити усі ці маленькі дивакуваті шедеври. Не дивно, що тепер до Айсленд на вихідні приїздять тисячі місцевих мешканців та туристів. Що таке соколине полювання і скільки коштують справжні арабські соколи? Сьогодні ми дізнаємось, поїхавши до місцевого заповідника Бані Андрій. Дорога до місця, де знаходиться місцева соколина ферма, проходить мальовничими краєвидами пустелі Рас-Аль-Хайми. Місцевість тут незвична, як для Еміратів. Пагорби увесь час переходять в рівнину. Тут, як ніде більше, можна зустріти чимало дерев. Здивує вас і незвично червоний колір пісків, що говорить про наявність заліза та інших мінералів у цих місцях. Заповідник Бані Андрі зустрів нас традиційними арабськими вежами і ідеально гладкою асфальтовою дорогою. Не проїхавши 100 метрів на території заповідника Бані Андрі, ми зустріли сімейство верблюдів. Вони тут зовсім не бояться людей, а маленьким верблюжатам всього лише кілька місяців. Верблюдів в Арабських Еміратах я зустрічала не один раз. Але щоб так близько, і щоб тварини не боялися позувати перед телекамерою, такого я тут не очікувала побачити. Але заповідник є заповідником. Такі несподіванки – тут звична справа. Заповідник Бані Андрі – це величезна територія у кілька десятків гектарів. Природа тут збережена у такому вигляді, в якому була і 100, і 200 років тому. Дивлячись на традиційні арабські будинки, в яких сьогодні розміщений готель, розумієш, чому Рас-Аль-Хайма у перекладі означає «шатро».
Але ось і місце, де зазвичай тренують соколів. Англієць Стівен уже декілька років займається тренуванням арабських соколів і знає про них практично все. Це дівчинка, так? Так, дівчинка. А скільки їй років? 8 років. Вона гарно натренована? Дуже добре натренована. Вона з породи яструбиних і відрізняється від соколів. А взагалі складно тренувати птаха? Так, тренувати птаха складно і займає це довгий час. З якого віку починається тренування соколів? Ви можете взяти його ще курчам і почати дуже обережно тренувати, щоб не злякати птаха. При неправильному поводженні птах може швидко загинути. Крім того, птах повинен якийсь час звикнути до свого господаря. А як за ним доглядати? Це складно? Це не складно, але дуже відповідально, особливо стосовно їжі. Вона має бути дуже високої якості. Скільки разів на день ви їх тренуєте? Один раз на день. Це потрібно робити рано вранці або під час заходу сонця. Птах не повинен літати під час спеки. Зазвичай вона робить 2 заходи, тому тренування триває по декілька хвилин на день. Це все залежить від породи та натренованості птаха. А скільки може коштувати така пташка? Тому що, як я знаю, ціни натренованих соколів досить високі на Сході. Ціни можуть сягати від 500 доларів і до кількох сотень тисяч. А в середньому, якщо говорити про соколів, то добре натреновані коштують в Арабських Еміратах не менше 10 тисяч доларів. Можете показати, як вона літає? Так, зараз спробуємо політати. Політ сокола не порівняти ні з чим. Свою здобич він бачить за кілька сот метрів. Такий у них зір. Вдягай цю рукавицю на ліву руку. Ми вставляємо маленький GPS на випадок, якщо птаха вирішить, наприклад, полетіти до Дубаю. Зараз вона полетить, і коли повернеться, сяде тобі просто на руку. Бачиш, вона покриває їжу собою. В природі це захист. Якщо, наприклад, якийсь хижак, лисиця, наприклад, захоче напасти і відібрати здобич. Так, це природний інстинкт. Вона просить більше їжі і завжди є голодною, як і коти. Це був її сніданок. Зараз ми вдягаємо їй накидку на очі. Так вона почуватиметься спокійніше. Повернувшись до готелю, я нарешті вирішила відвідати місцевий спа-центр, який використовує нову концепцію «Ейфорія». Після насичених екскурсій по Рас-Аль-Хайма саме час відвідати спа-центр. Він тут дуже великий, мені сказали, що тут є дуже багато різних процедур. Зараз дізнаємось, які ж саме. Кудивний. Доброго вечора. Доброго. Які у вас є процедури? Залежить від того, що саме ви хочете. У нас є процедури розслабляючого масажу. Спеціальні процедури з догляду за шкірою обличчя та тіла та багато-багато іншого. Я думаю, розслабляючий масаж – це те, що мені сьогодні потрібно. Ходімо. Якраз для мене у спа вирішили зробити незвичну процедуру. Після звичайного масажу тіла згори несподівано включили воду. Ефект виявився той, що треба. Наступного дня не треба було нікуди їхати, тому я вирішила сповна насолодитись навколишньою природою і сервісом, який є у готелі. Величезний білосніжний пляж. Лежаків тут вистачає на всіх, а температура навіть взимку не опускається нижче плюс 20 градусів. Усе це Емірат Рас-Аль-Хайма.
600 метрів пляжу, де можна засмагати, грати у волейбол, купатися або займатися водними видами спорту. В Еміратах купаються навіть взимку, а штучна лагуна острова Маршан прогрівається значно краще, аніж Перська затока. Температура води у січні тут становить не менше плюс 20. Весною та восени сягає плюс 24. Відпочинок у пляжних готелях Рассельхайми сьогодні нічим не поступається відпочинку у кращих готелях Туреччини чи Єгипту. Усі вони тут п'ятизіркові і належать відомим світовим брендам, що відповідно гарантує якість. На території нашого Double Tree мене зацікавили з десяток триповерхових віл, які виглядали ніби маленькі мармурові палаци. Emily, I see that also near the main building you have. Я бачу, що у вас чимало двоповерхових віл. Розкажіть мені про них. На кого вони розраховані? Так, це наша гордість. Це особливе місце, яке розраховане на гостей, що прагнуть максимальної приватності та затишку. Вілли розраховані на великі сім'ї. Біля них є басейни, а також зона відпочинку. А для гостей з цих вілл є якісь спеціальні послуги? Так, гостям, які зупиняються у віллах, ми пропонуємо віп-сервіс. Це стосується, наприклад, харчування. Ми хочемо, аби людям, які відпочивають у віллах, було максимально комфортно. У віллах живуть не лише віп-гості, але й звичайні туристи. Як виявилось, у них особливо люблять зупинятися арабські сім'ї, які мають по троє-четверо дітей, а іноді й більше. У головному ресторані готелю лише основних страв є 20 або й 30 на шведському столі. Переважає, звісно, європейська кухня, оскільки гості переважно з країн Євросоюзу. Тут вам і німецькі та австрійські страви, і обов'язково вегетаріанська їжа. Але головною принадою обіду чи вечері є безумовно східні солодощі. Рассельхайма – новий напрямок для українців в Арабських Еміратах. І після хмарочосів Дубаю та музеїв Шаржі в Рассельхаймі немає поєднання відпочинку і ділового туризму, як це є у Дубаї. Усі, хто приїжджає до цих місць, приїжджають виключно з однією метою – відпочити. Тому й сервіс тут відповідний, спрямований на максимальне задоволення цього відпочинку.